завтра о 18:45. Інтерв'ю Наталії Мосейчук з президентом України Володимиром Зеленським. А якщо нас не запросять в НАТО в Вашингтоні наступного літа, чи є в України план Б? Чи ми вже надолужили цей час і цей момент, коли ми почали виробляти власну зброю? Війна повинна перейти на територію Росії. Як довго можна існувати оцей суспільна ця угода без виборів? 3, 5, 7 років? Чи ви готові почати зі своєї команди боротьбу з корупцією? Наш народ зробив рекорд. Ми б програли цю війну, якщо б люди не були впевнені, що вони спроможні перемогти. Треба, щоб народ в об'єднанні залишився. Єдність. Зеленський. Інтерв'ю. Завтра. О 18:45. У марафоні «Єдині новини».